Всем привет! Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы с Богдашкой вирішили встановити ялинку і запрошуємо вас приєднатися до цього дійства. Поїхали з нами! Поїхали з нами! А ну спробуй дістати ялинку. Не можу, у мене бачачі немає. Батька, що будемо робити? Так, да, доставати ялинку і її встановлювати? А прикрашати будемо? А чим ми будемо прикрашати? Ялинками. Та ти що? Ти готовий? Готовий. Чудово. Така велика ялинка у нас. Пісень сніканю. Так, ну що, наче якраз ялинка стоїть під стелю. Наче поміщається, так, да, Бодька? Тепер можна її прикрашати. Я тебе буду кусити. Давай. Ой, не буду і дочати пляні тут. Так. Молодець! А тепер повісимо гірлянду. Так, давай вішати гірлянду. Я тебе розповію. Давай. Вона гірлянда. Ну що, давай розпутувати тоді? Так. Давай. Жовто-синій, слава Україні! Ти моє кошенятко! Тобі подобається наряджати? А ще ми хочемо нагадати нашим глядачам, як минулого року ми їздили на фабрику ялинкових іграшок і самостійно зробили отакі прикольні кульки. А хто не дивився дане відео, ми закріпимо отут от зверху підказочку, можете перейти і переглянути. Оп! Зараз ми її отак от сюди. О, дивися, тигринятка, так? Да? Бачиш? Є? Є! Ну і звісно, ми повісили наш герб України на нашу ялиночку. Це вже в нас така традиція. Давай розвішувати. Я тих покажу сюди. Ось така ялинка. Ось така у нас вийшла гарна ялинка. Це добре. Ялинка. Пишіть коментарі і давайте разом святкувати Новий рік. До нових зустрічей! До нових зустрічей, друзі! Бувайте!